Базарний день, як то кажуть, на Закарпатті. На центральному ринку Ужгорода нелюдно, покупців небагато. Попри ціни, базові продукти купують, адже ж харчуватись треба. Ну, звичайно, піднялися. Ну, але ми маємо розуміти сьогоднішній стан. Ну, на м'ясні, точно, на молочку. Наоборот, десь щось подешевше. Наприклад, фрукти. Так. І деякі овочі, та теж і помідори, і ті ж огірки. Так що, все добре. То, що я люблю, я не чутлива до цін, тому що я хочу то купити, ліпше куплю трошки менше. Я пенсіонерка, діти в основному купляють, дочки, але ми вдома маємо, самі ростимо. Ну, у нас іще слабо, так виходимо. Ну, по, що лопатки подешевіли, і ці по 60 вони мені дали, так що. М'ясо подорожало, і молочка теж, а хліб це взагалі подорожав. Це не всі собі зможуть купити, знаєте, м'ясо, ну а хоча б хліб тримали в якихось таких цінах, щоб були не підвищення, щоб людина могла і ту булочку старенька собі купити, і той хліб, щоб хоча це було дешевше. А так жити можна лише, щоб війна кінчилася. Ці на ринку, в свою чергу, запевняють, ціни не те, що не піднімали останнім часом, а й на деякі продукти дещо знизили. До прикладу, на сезонні овочі та фрукти, а також яйця. Сьогодні ціна впала. Була 3, кожен тиждень падає ціна. Була 3, сьогодні 2,50. Беруть добре. Чуть-чуть дешевше, так. Да. 40-70. Ну, тепер починалось нам домашні. 120 було такий розовий. Тепер 70, ну перед то не знаємо, як буде, більше буде або менше буде. Молочкою торгувати влітку доволі складно, скаржаться продавці, проте ціни не піднімали. Молочка, наоборот, подешевшала. Людей нема, базари пусті, нема кому продавати. А корови тримаємо, треба їх теж кормити. Реалізувати. Реалізувати треба. Даєш, як людина приходить, як бере, так даєш. Ну, творожок, вон, кілограмовий 80 гривень, кілограмовий творожок, сметанка 50-60, молочко 50. Ну, я думаю, що доступна ціна, хороша. М'ясо поки теж не подорожчало, хоча прогнозують, що це тимчасово. Філе 165, стегно 110, четвертинка 75, крило 95. Дюшини філе 230. Ціни доступні. Навпаки, трошки подешевіло. На скільки? На гривень 5. 4-5 гривень. Трошки подешевіло. А перед тим, в останнє, коли піднімали? Перед Пасхою ще. Тепер трошки подешевіло. А далі буде підніматися ціна, чи так буде триматися, як думаєте? Думаю, не знаю. Це не від нас залежить все. Думаю, звісно, буде електрика підніматися, це все ж на електрику. Думаю, що так. На м'ясо поки ціна залишилась стара. Так що нічого не піднялося і нічого не опустилося. Коли останній раз ціни на м'ясо піднімали приблизно? Неділі дві. І то на пару гривень усього на все. Чуть було дешевше, тепер чуть дорожче. На гривень 5. Все. Наприклад, ребра стоїть 160-170, так само подчеревина, корейка 180, шейка 180, корейка 100, передня ножка 170-175. Тут все. Сало просто від 70 до 200. От на слідуючі за усе, я думаю, що свинина чуть подорожає, тому що буквально все, це ми не знаємо. Все скажемо пізніше. Золоті мої, все дорожає у нас. Не лише м'ясо, тут буквально все. Тот самий хлібчик. Починаючи далі, тут, як кажуть, все на виду. З горем пополам, що слава Богу, продаємо. Найбільш відчутно подорожчав хліб та хлібобулочні вироби. Чуть-чуть піднімалися. На скільки приблизно? На гривню 2. Ну от бачите, 26 білий різаний, сірий різаний 26, 27. Та що кажу, з електроенергією, мабуть. Так думаю. Але беруть? Беруть.
Наразі ціни на стратегічні продукти харчування на Закарпатті більш-менш стабільні, кажуть експерти. Ажіотажу немає. Незначне зростання є, це треба дійсно відзнавати. Ну, наприклад, на хліб ми не бачимо стрімкого зростання. Це, скажімо, на етапі, якщо говорити січень-травень, то це тільки 2%. Але якщо говорити вже червень, ми очікуємо трошки більше зростання. І тут є кілька, скажімо, аргументів. Ну, перш за все, що ціна на борошно зросла практично за місяць на досить великий відсоток, до 30%. Ціна на світовому ринку дещо зросла, а відповідно, коли експортується зерно і є вибір, чи експортувати, чи відпускати на український ринок, то ринок вирівнює ціни, тобто тої ціни, яка сьогодні, скажімо, є конкурентною. Додавалося до ціни, скажімо, хліба – це логістика, тому що доставка хліба від пекарні до мережі магазинів і так далі – це за собою потягнуло зростання цін на паливо, зокрема. Ну і, звичайно, ціна заробітної праці – це має мати місце. На ціну впливає і вартість енергоносіїв, адже лягають у собівартість продукції. Ситуація із енергоносіями. Тому що якщо в пекарні, скажімо, печуть хліб і по цінах звичайної електроенергії, коли є постійне енергозабезпечення, це одна ситуація. Ну, так, по розрахунку, це десь 50 копійок в ціні однієї, скажімо, буханки хліба. А якщо ж використовувати вже генератори, то ціна, скажімо, електроенергії вже в одній, скажімо, одній хлібині вже зростає до гривні 50. Це вже гривня тільки на одній хлібині за рахунок електроенергії. І тому ситуація з енергозабезпеченням тут суттєво впливає. Ну і треба розуміти, що швидкого вирішення питання немає. Якщо чесно, то ми навпаки маємо ще більше перестороги до осінньо-зимового періоду. Експерти пов'язують зростання цін із валютними коливаннями. Якщо курс гривні до відповідних валют, долара, євро теж зростає, то це навіть на ментальному рівні за собою тягне, якщо ми говоримо просто про звичайний базар, про звичайних продавців, скажімо, такої сільгоспродукції, він на такому рівні навіть підтягує те, що треба все піднімати. Ну, але другий факт, ми розуміємо, що зросла вартість електроенергії. Навіть попри те, що її не вистачає, виключається, але вартість також зросла. То всі ці фактори разом взяті, вони, скажімо, трошки підштовхують до зростання цін. Але я би не говорив про те, що це, скажімо, якийсь серйозний виток інфляції, якісь серйозні загрози. Здебільшого продукти харчування чи складові завезені, адже Закарпаття – історично не агропромисловий регіон. Землі тут не такі родючі, як в областях чорноземами. У краї не так багато і фермерських господарств, аби покрити потребу населення. У середньому протягом останнього року ціни на харчі зросли на майже 15%, констатують експерти. Протягом останнього року в Україні зазнали зміни цін, особливо на продукти. Харчування плюс на комунальні послуги. А якщо брати за останній період з попереднім роком, зросли ціни на продукти харчування понад 14%, вірніше на 14,7%. Особливо в чому полягають на молочні продукти, сире, на рибу, на хлібобулочні вироби, вірніше на хлібобулочні вироби вони спустилися, на яйця спустилися і на, якщо правильно пам'ятаю, це на макаронні вироби. Однак піднялися на безалкогольні напої. І що найбільше болить закарпатців? Чи очікувати ще підняття цін на продукти харчування? Прогнози експертів невтішні. Очікується, що буде підняття далі цін. Оскільки у нас інфляція, вона закладена у нас, згідно статистичним даним, 9%. Однак в середньому, як показується, це в реальності вона є 10%. А на що буде впливати? Якщо долар підніметься до гривні, звісно, підніметься. А це, перше за все, і на пальне піде, так і підуть на продовольчі товари, послуги. Плюс у нас на теперішній час війна йде. Це теж впливає, деякі фактори. Ну, політично, економічно. Буде підняття. Ну, наскільки не можемо прогнозувати, тому що ми не знаємо, як урожайність нас дасть. Загалом по Україні індекс цін зріс утричі порівняно з 2017 роком, згідно з даними аналітики Мінфіну. Попередньо максимального значення показник набув у 2023 році. Після незначного зниження на початку 2024-го цю позначку індекс цін перетнув і перевершив. Щоправда, поки не суттєво, і останні півроку більш-менш стабільно, без значних коливань. Варто сподіватися, і надалі тенденція збережеться.